Віртуальний кандидат звертається до всіх з постановочними, завченими словами і репліками. І представляти Росію буде не Максим Галкін. Це буде, попервах, малопомітне, повзуче, але впевнене повернення в сферу російського впливу. Бо шоумен може стати президентом, а президент, що став шоуменом, це прикро. Так ви маріонетка Свинарчука, чи Свинарчук ваша маріонетка? Майте терпець послухати мене. А зараз закінчив я. Шановний Володимир Олександрович, ми, військовослужбовці, бажаємо вам перемоги в цей нелегкий час. Що, з ума сошли, парні? Ви не розумієте, хто взагалі за ним стоїть? Знов ділять наших людей.